Екологічна безпека та охорона навколишнього середовища – пріоритет для міста. Через підрив окупантами Каховської ГЕС та фактичного знищення водосховища важливе завдання для громади – збереження та відновлення водних об'єктів і системи водопостачання в місті. Про це йшлося сьогодні на зустрічі з екологами з нагоди Міжнародного дня охорони навколишнього природного середовища. Вже багато років в нашому місті працює екологічна програма, де ми разом з вами, разом з промисловими підприємствами розробляємо нові технології, заходи і все для зменшення забруднення і повітря, і землі, і води. За останні 10 років ми зменшили викиди більше як на 30%. Це повітря і забруднення земель більше 20%. Я вам скажу, багато робиться у нас і по воді. Ми з вами зробили все, щоб і ми, і мешканці нашого міста могли знати забруднення повітря від Тернівського до Інгулецького району або навпаки. Дотримання вимог охорони навколишнього середовища покладено на промислові підприємства міста. Гірничо-рудні комбінати проводять заходи з пилопридушення, поливають вулиці у зоні впливу виробничої діяльності, під час вибухів у кар'єрах виконують роботу з мінімізації впливу сейсмічних і ударно-повітряних хвиль, працюють над зниженням викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Василь Чорний – представник компанії «Рудомайн», за якою закріплений нагляд за кількома екологічними об'єктами міста. Один із таких об'єктів – це геологічний парк «Сланцеві скелі». Ми постійно там займаємося, наводимо порядки, висаджуємо дерева. Об'єкт 200-річна груша. Ми також там її оберігаємо. Багато питань екологічних і з висадки дерев, і з поливу. Опікуємося дитячими площадками, скверами, парками. І ми завжди з містом йдемо в ногу, працюємо над всіма програмами. Важлива складова міської екологічної програми – розбудова системи моніторингу навколишнього середовища. Система моніторингу на сьогоднішній день складається з 35 автоматизованих постів спостереження, 6 з яких є муніципальними, інші – це стаціонарні пости автоматичного спостереження промислових підприємств. Вони об'єднані в єдину систему, яка буде ось буде відображатися в режимі онлайн на порталі екомоніторингу в геоінформаційній системі міста. Система моніторингу включає в себе лабораторні дослідження, які проводяться, зокрема, на найбільш таких інтенсивних автомагістралях міста, щоб визначити вплив автотранспорту теж на якість атмосферного повітря. Екологи постійно ведуть дослідження стану водних ресурсів. Врахуванням того, що річка Інгулець та Карачунівське водосховище, річка Саксагані – це єдиний такий гідрологічний комплекс, який формує якість води в джерелі питного водопостачання нашого міста. Ми ретельно, уважно проводимо моніторинг стану якості водних ресурсів в межах міста. Намагаємось виявляти якісь джерела потрапляння забруднюючих речовин в водні об'єкти міста. Значна увага підвищенню екологічної свідомості молоді. Навесні в Кривому Розі відбувся міський конкурс студентських наукових робіт. Найактивніші – студенти КНУ. Ми взяли сам цементний завод «Кривий Ріг». Хвилювало те, що коли подрібнюють, багато пилу виходить через перевезення. Коли їх завантажують у машини, також багато сильно пилу. Вирішення цієї проблеми – це зазвичай кошти, які треба, щоб закупити ці фільтри, і подальше їх вдосконалення саме цих фільтрів. Ми досліджували тему про використання вторинних бетонів зруйнованих будівель, тому що ця проблема актуальна на даний час. Тому що як в Кривому Розі, так і в Україні багато зруйнованих будівель. Як варіант, це використовувати цей вторичний бетон, його перероблювати, доробити, використовувати як вторинний щебінь, як заповнювач замість природного каменю. Тому що це економить кошти, це не засмічує навколишнє середовище, це зменшує
обсяги загального будівельного сміття, не потребує нових сміттєзвалищ для відходів. І також це буде гарно впливати на подальше майбутнє нашого покоління. З нагоди Всесвітнього дня охорони навколишнього природного середовища кращі представники екологічної галузі і молоді науковці отримали відзнаки від міста. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.